Ми прийшли сьогодні продемонструвати, що за рік вимоги Майдану не виконані. І не виконані тими представниками державної гілки влади, перед якими ми ставили ці вимоги. Де реально покарання зло, проти якого ми рушили? Немає. І ми сьогодні говоримо, і ми сьогодні будемо іншими структурами. Давайте щось змінювати, якщо ви хочете, щоб не було соціального зриву. За минулий рік, за 2014 рік, було скеровано 34 кримінальні справи, в тому числі корупціонерів. 41 особа притягнута до відповідальності. Спецкор розділ СОТО. Чи притягнений хтось серед них до відповідальності за світлошумові гранати, які були застосовані рік назад? По світлошумових гранатах, дійсно, було проведено службове розслідування УВД. Які дали, що немає типу підстав. На сьогоднішній день там вносяться в норки. Зараз займаємося цим питанням. Я вам кажу відомо. Місяця до 15 березня не буде ніяких змін, якщо гранати. Ви мене тут на цій посаді не побачите. Супер. Ну, рік ми запитуємо, що змінилося. Чому перешукання не змінили? Чому колишній заступник Володимир Микитюк перший не реєстрований і виконує свої обов'язки? Маємо пам'ятати про тих героїв. Тобто ми, громадяни, коли виходили на Майдан, ми вимагали, щоб чиновники працювали для людей. Тому що стандартна фраза, так написано в законі, ми так працюємо, ну так вже працювали при Януковичу. Тобто не для закону працюють, а для людей. Якщо у вас є чиновники, підлеглі, вони отримують державну зарплату, і потрібна допомога волонтерам, які забезпечують бійців, які збирають кошти, які забезпечують всяке матеріально-технічне забезпечення, то ваші чиновники мають бігати за волонтерами і допомагати їм, а не відписуватися. Я виконую ті повноваження і ті функції, які поклав на мене президент, і буду їх виконувати. Тому, якщо ми з вами говоримо про спільні дії, про коригування наших намірів через громадські ради, через об'єднання громад, через співпрацю з волонтерами, я до цього відкритий. І зовсім за якісь стіни чи кабінети не ховаюся.